Всім привіт! У нас слот жіночої блузи високої якості бренду Chibo в блузі 10 одиниць. Ось така модель у нас з коротким рукавчиком, з гудзичком спереду та еластичним поясом. Має у складі 50% екологічної бавовни та 50% віскози. Дві штуки, розмір S. Така модель у нас 4 штуки, 2S та 2M. Спереду має вставочку з поліестеру, рукавчики та спинка віскоза. Ось така оригінальна модель. Спереду кісточки, має еластичний пояс та рукавчики. Завдяки цьому у неї ідеальна посадка по фігурі. У складі у нас 85% віскози та 5% еластану. І остання моделька, 3 штуки 3S, це блуза джемпер у полоску, має 100% котон. Вартість лоту 1040 гривень, вартість однієї одиниці 104 гривні. Дякую за увагу.